Зібрані біля архікатедри речі, а це два вщен заповнених буси. Волонтери передали в логістичний склад – центр допомоги бійцям в зоні АТО, створений громадськими організаціями, що входять в об'єднання заради громади «Ядро». Звідти вже сьогодні допомогу відправили батальйону «Тернопіль» на Луганщину. Продукти харчування, і миючі засоби, і медикаменти, і там сигарети, ну все, що необхідне таке для перебування в тих умовах. Веземо в сторону Луганська, там Луганськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Шлях налагоджений, там є певні ділянки небезпечні, там і буде виділений супровід спеціальний. Особливо хлопці радіють малюнкам та листам, які пишуть їм наймолодші з тих, кого ціною життя захищає українська армія. Радіють всьому, що дають. Що найбільше хочуть, це по продуктах, то понятно, що все необхідне, то, що щодня треба споживати. І, так скажемо, і листами, передачами, навіть дитячі малюнки, то теж ми загрузили там від дітей і листи, там, від батьків, від жінок. От такі листи діточки рідні їм передають. Бачите, як? Україна єдина, красива і сильна. В мирі та любові до своєї землі. Україна – це ми. От дівчинка така теж, Катруся, написала: «Слава Ісусу Христу! Дорогі воїни, я вдячна вам за вашу мужність та сміливість. Дякую за те, що захищаєте нас. Життя за усіх нас. Єдине, чим я можу вам допомогти, це молитва. Нехай Господь Бог вас оберігає. Пам'ятайте, ви не одні. Ми всі з вами, своїми думками, словами та молитвами». Отак маленькі діточки пишуть нашим воїнам, тим захисникам дійсно вітчизни, котрі захищають зараз в місті Лисичанськ, Луганська область. Тернополяни активно допомагають українській армії, приносять картоплю, крупи, закрутки, футболки, шкарпетки, білизну, засоби гігієни, медикаменти. Не зупинятися і продовжувати допомагати бійцям АТО просять тернополян волонтери. Наразі найнеобхідніше – наступне. Тактичні окуляри, то це таке з дорожчого. Так само можна, зараз, що таке більше потрібно, це порошок без фосфатів, такий дитячий. І вода, футболки, це таке шкарпетки, нижня білизна дуже потрібна, дуже багато просять. Так само, хто має якісь медикаменти, можна і медикаменти, тому що особливо там зараз дістають такі кровоспинні, є дуже дорогі, але кажуть, що не всюди можна його купити. Але можливо, хто має можливість якось допомогти, також може долучитися. Продукти харчування, що не псуються, медикаменти, білизну та інші речі можна приносити в логістичний центр на склад допомоги учасникам АТО за адресою: вулиця Збаразька, 16, гуртовня «Галан» в Тернополі. Також волонтери збирають допомогу українській армії в супермаркетах, торгових центрах та магазинах.